Як ти думаєш, чому в сьогоднішньому матчі так довго не вдавалось відкрити рахунок, а вашим суперникам не вдалося його зрівняти? Тому що дві рівних команди, я вважаю, грали. Всі були максимально концентровані на гру, всі хотіли перемогти, але, напевно, ми більше цього хотіли, тому такий результат. 2-0 – це, звісно, перемога, але чи з таким рахунком ви хотіли перемогти? Та, чесно кажучи, будь-який рахунок нас би переможний задовільняв би. 2-0, 1-0, 4-0 – це не важливо, головне, що команда перемогла. Які у вас плани? Плани в подальшому розвивати цю команду, вона нова, створена не так давно. Будемо тримати цей костяк бійців Національної гвардії України, наших хлопців. І в подальшому давати бій гідним суперникам і сильним футболістам.